Сьогодні ми вже бачили приміщення, де цей центр може бути започаткований. У п'ятницю, коли я повернусь до Києва, я напишу офіційний лист, де ми вже офіційно зробимо гарантії з нашої сторони, що там ми відкриємо iHub Чернівці і беремо на себе інвестиційні та проєктні зобов'язання. Після цього стандартна процедура вже буде залежати від міської ради, тому що вона повинна оцінити цей проєкт і зробити голосування. Де за приміщення?